свято Пасхи та час Великого посту сповнений для кожного із нас новими викликами та новими запитаннями, які собі кожен віруючий ставить неодмінно в цей час Великодня. Хочу звернутися до наших господинь. Кожен із вас буде старатися не випікати пасхальну пасочку у себе вдома або придбати її в магазині. Закликаю, купіть на одну пасочку більше або спечіть на одну більше і поділіться з нею з сусідами і з тими людьми, які є поряд з вами і перебувають у зоні ризику. Адже пам'ятаємо, що свято Воскресіння Христового – це не тільки освячення пасхальних кошиків, але це також справа милосердя. І сьогодні поряд з нами в цей час великих переживань, час пандемії та коронавірусу, ми маємо дуже багато людей, які потребують цього милосердя. Дорогі словотичани, бажаю, щоб у цей час Воскресіння Христового, час Пасхи, воскреслий милосердний Господь своєю любов'ю доторкнувся та огорнув кожного із нас. Щоб у цей час великих переживань, час пандемії, час коронавірусу, ми сокрушали своє серце і проявляли найперше солідарність і милосердя один до одного. Нехай воскреслий Христос Спаситель огортає великою своєю любов'ю наші серця та наші домівки. І вірю, що вже в скорому часі ми знову зможемо зустрітись у своїх храмах, побачити один одного і молитися так, такий спосіб, який ми привикли. Всім гарного, сердечного переживання світлого свята Воскресіння Христового. Христос воскрес, воістину воскрес!